Торговця смертю затримали на Дніпропетровщині. У масштабній спецоперації в Нікополі та Марганці брали участь понад 80 поліцейських. Місцевий наркобарон протягом 8 років очолював кримінал в цих містах. При серії обшуків оперативники вилучили арсенал психотропних речовин від метамфетаміну і опію до насіння конопель і таблеток димедролу. Також у кримінального угруповання знайшли понад сотню бойових патронів, 5 гранат, вибухівку, холодну і вогнепальну зброю.